Waterfall! Да, тепер дивися, завели її з нормальною атакою. Waterfall! Ні, відкрито, чітко. Waterfall! Ще раз більш. Waterfall! Тепер з розщеплення. Waterfall! Без. Waterfall! З. Waterfall! Два рази без розщеплення, два з розщепленням. Waterfall! Waterfall! З розщепленням. Waterfall! Ще раз. Waterfall! Тепер чуть-чуть вище. Що це, наприклад? А тут? Waterfall! Ще раз. Waterfall! З розщепленням. Waterfall! Ще раз. Waterfall! А тепер візьми фразу і останню просто да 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 і потримай трошки, і потім аналогічно з розщепленням. Waterfall! Нема опори. Waterfall! Waterfall! Тепер з вібрато. Waterfall! А ще раз. Waterfall! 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 І останню ноту стабільно тримай, щоб вона стабільність мала. Waterfall! Ще раз. Waterfall! Ще раз, а тепер з розщепленням. Waterfall! Саша, у мене таке жорстке. Ну так, ти трошки зажав. Менш жорсткіше, просто розщіпни, типа, і дивися, і спостерігай, конкретно тримай опору і. Waterfall! У мене переходить, я чую. Чувак, зверху розщеплю і агресію. Ти можеш, типа, емоцію? Waterfall! Розумієш, коли ти даєш емоцію, це дуже важлива штука. Ну, типа, з емоцією це завжди чесно виходить. Ще раз. Waterfall! Ще раз. Waterfall! Окей, а тепер візьми і протримай стільки, скільки ти можеш, і з'їдь. Але конкретно тримай все тут. З'їдь що значить? Ну, типу глісану. Вау! І ці зроби. Давай. Чисто? Ні. Зачеплені. Waterfall! З'їхав на горло, чувак. Так, да, я чую, так. Да. Ще раз, конкретно драйв вище. Мені просто чуть легше, коли... Ей! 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 Мені легше, коли я вище ноту. Бери комфортно. Waterfall! Ще раз. Waterfall! Ще раз. Waterfall! Окей, давай ще на кінець спробу зробити штуки. Просто я чую, коли я таку тему співаю, воно нормально. Mm-hmm. Але деколи я все рівно чуть-чуть підсаджую горло. Я нахожу чуть-чуть. Перепрощаю. Ну інколи так, інколи можеш втрачати позицію, вона просто скіпує. Але, ну, типу, рідко, знаєш, але я відчуваю, що. Тобто, коли на горі, ти ж не розпіваєш вже довго. Ну, да. Такою тему я можу довго, але деколи потім відчуваю, що чуть горло підсаджується, поняв? Чуть-чуть деколи там. Давай, реально, ще на суплені справи. Типу, не можу, що типу, в залі всі... Ей, йоу! У мене стільки такий, виходить. Оце було круто, ще раз. Вау! Молодець. Вау! Блин, ще раз, зробите, що ти зробив зараз. Вау! А тепер цей драйв, аналогічно, в тебе язик пішов правильну позицію. Хей-ей-ей-ей! Так само? Типа вище? Да, але місцевий з головним голосом. Все рівно, воно таке, а ти... Ай-яй-яй-яй! Ще раби
Ну майже, воно таке більш гроло, типу, виходить. Шарару шоу! Шарару шоу! О, вже майже. Я майже пив. Шарару шоу! Але ти вже розкидів діва ба-ба-ба-ба! А так далі можеш гроло зробити? Ба! Я. Ба-ба-ба-ба! Ба-ба-ба-ба! Ей! Ей! Ні, ти роз... А я роблю типа та ба ба та ба ба та ба ба па ба ба па ба ба па ба ба. Да, але я, ну ти так па ба па ба па ба ба па па ба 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 ба. Не поражати більше, то якось смільніше. Гей! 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 Бач, але я зупиню не вгадую. Гей! О, просто. Гей! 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 Да, бо я роблю його типу аля початок. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. А ну ще раз. Ще. Ще раз. Окей, ну да. Кльово, якщо чесно.